Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Черговий ковідний антирекорд в Україні. Понад 8 тисяч інфікованих за добу. Але МОЗ поки не запроваджуватиме жорсткий карантин. Вибори закінчилися, стартувало прибирання. В Дніпрі продовжують вивозити з дільничних комісій кабінки для голосування та дезінфікувати приміщення. 7 терас з різними зонами відпочинку, дитячі гойдалки та архітектурне освітлення. В Дніпрі завершили перший етап реконструкції вулиці Яворницького. Дочекалися. Ліфт, що капітально не ремонтували кілька десятиліть, нарешті запрацював без перебоїв. Радіють мешканці багатоповерхівки на червоному камені. 15 нагород різного ґатунку. Дніпропетровські спортсмени стали тріумфаторами чемпіонату України з настільного тенісу. Про це та інше більш детально. Величезних черг вже немає, проте представники дільничних комісій все ще чекають. Дніпровська міська виборча комісія продовжує приймати виборчу документацію від ДВК. В ТВК кажуть, в першу чергу опрацьовують документи по обласній та районним радам. На черзі підрахунок протоколів за міського голову Дніпра та депутатів міськради. Процес пришвидшився насамперед через покращення роботи електронної системи. Членів ДВК ж єдине бажання – здати протоколи і нарешті відпочити. На ранок 30 жовтня в міській ТВК опрацювали десь 350 протоколів з 425. Чи завершили прийняття виборчої документації від дільничних комісій до вечора п'ятниці, як планували? Офіційної інформації поки немає. Очень было тяжело, очень тяжело, потому что много депутатов, много было очень работы, очень много было работы. Ну, я очень рада, если в Запорожье люди сидели, спали там, то нас отпустили, и мы все-таки все дежурили, все, но спали дома. Сначала только приехали, стояли в больших-больших очередях и замерзли, когда на улице дежурили. Потом нас всех отправили, то это уже, конечно, хорошо. Вибори закінчилися, стартувало прибирання. В Дніпрі продовжують вивозити кабінки для голосування та дезінфікувати приміщення, де працювали дільничні виборчі комісії. Зокрема, тривають роботи в навчальних закладах міста. Наразі ДВК вже звільнили 2/3 шкіл. Як прибирають та готуються до виходу школярів з канікул, бачила і наша знімальна група. На місцевих виборах 2020 у 137 освітніх закладах Дніпра розмістилися 288 дільничих виборчих комісій. Школа номер 118, що на лівому березі, одна з них. Тут же закінчить прибирання і дезінфекцію приміщень, готуючись до виходу учнів з канікул. Заняття розпочнуться вже наступного тижня. Після того, як в нашому закладі пройшли вибори, і після того, як виїхала комісія, ми почали обробку закладу. Технічний персонал обробляє у закладі підвіконня, панелі, всі меблі, які знаходяться в рекреації. В кабінеті, де працювала дільнича комісія, оброблено всі меблі, панелі і навіть попрасували штори. У міськраді кажуть, щоб відновити з понеділка роботу шкіл у звичайному режимі, працюють в темпі. Правда, на сьогодні лише 2/3 ДВК звільнили навчальні заклади. Роботи триватимуть і на вихідних. Однак, якщо комісії не встигнуть виїхати навіть до понеділка, це не завадить початку навчального процесу. 118-ту школу нині ретельно готують до роботи в умовах епідемії. Карантинні обмеження ніхто не скасовував, тож протиепідемічних правил дотримуватимуться, як і раніше. Всі школи, так як це, облаштовані санітайзерами. Є спеціальні дезактіни, якими обробляються підлога, панелі, ручки. І ми кажемо, на сьогоднішній день, якщо прописано, що кожного дня після освітнього процесу проводиться генеральне прибирання з використанням деззасобів, це проводиться. Навіть під час виборчого процесу кожні 2 години проводилось дезінфікування, а через 4 години проводилось вологе прибирання. Директорка закладу запевняє, прибирають ретельно, спеціальними розчинами. Технічні працівники змішують 400 грамів хлоровмісної речовини на 5 літрів води. Цього достатньо для знезараження. З батьками учнів тримають постійний зв'язок, інформуючи про підготовку школи до навчання вже з 2 листопада. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Осінні канікули добігають кінця, але повернуться діти до школи чи вчитимуться дистанційно, в кожному регіоні вирішуватимуть самостійно. Зважаючи на рівень епідеміологічної небезпеки, говорять Міносвіти. Виключно на онлайн-навчання залишаються лише ті заклади освіти, які знаходяться в регіонах, що входять до червоної карантинної зони. Дніпровські учні вийдуть на навчання з 2 листопада, а ось в Кам'янському школи переходять на змішану форму. В департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, кожна з міських шкіл розробить власний алгоритм, бо в закладів різні можливості. Серед варіантів, можливо, дистанційне навчання з певних предметів і поділ класів на невеликі групи. Національне агентство запобігання корупції відновило доступ до Держреєстру електронних декларацій посадовців. Відомство зробило це після позачергового засідання Кабміну в четвер, де ухвалили це рішення. Тепер НАЗК має забезпечити механізм спецперевірки Е-документів. Голова агентства вважає це першим кроком до відновлення ефективної системи запобігання корупції в Україні. Нагадаємо, 27 жовтня на закритому засіданні Конституційний суд України визнав неконституційною кримінальну відповідальність за недостовірне декларування чиновниками своїх прибутків. Е-декларування – це шлях до прозорості і доброчесності чиновників. Сьогодні він поставлений під загрозу. І Кабінет міністрів України за ініціативою президента України затверджує рішення, яке стане кроком до відновлення повноцінної роботи реєстру декларацій. Вже завтра кожен українець зможе знову зайти і побачити декларації чиновників та політиків, в тому числі тих політиків, які намагаються знищити антикорупційну реформу. Керівників ЦНАПів Дніпропетровщини вчитимуть управляти конфліктами. Для цього організували серію тренінгів. Заняття пройдуть вже наступного тижня. Про це повідомила заступниця директора Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської ОДА Олена Лічманенко. Очільникам та адміністраторам центрів адмінпослуг щодня доводиться стикатися з безліччю ситуацій, що виникають і при спілкуванні з відвідувачами, і всередині колективів. Напрацювати оптимальний алгоритм дій для вирішення різних конфліктів допоможе відповідний тренінг, відзначила посадовиця. Навчання одноденне. Його відвідують 80 керівників ЦНАПів та претендентів на керівні посади. Учасників навчатимуть групами по 23 людей з 3 по 6 листопада. Ліфт, що не могли відремонтувати понад 30 років, запрацював. Все завдяки міській програмі співфінансування ОСББ. Новеньким підйомником вже користуються мешканці одного з під'їздів будинку номер 14 на житловому масиві «Червоний камінь» у Дніпрі. Загалом ремонт обійшовся в майже 200 тисяч гривень. 30% від цієї суми сплатили мешканці будинку, інша – кошти міського бюджету. Як діє програма співфінансування та як до неї можуть долучитися ОСББ та ЖБК, цікавилась наша Юлія Демченко. Будинку номер 14 на житловому масиві «Червоний камінь» у Дніпрі понад 35 років. Там старі комунікації, ліфти, покрівля. Ремонтувати їх та оновлювати має об'єднання співвласників. Коштів, кажуть керівники, на усе не вистачає. Тому вже кілька років поспіль беруть участь у програмі співфінансування ОСББ. Переможці конкурсу частину необхідних робіт у будинку проводять за гроші мешканців. Решту допомагає профінансувати місто. Нещодавно саме таким чином ОСББ оновили ліфт в одному з під'їздів. 2017 года мы участвуем в этой программе, мы делали крышу по этой программе, мы делали по этой программе, вот лифт сделали, мы делали, ну крыша там с двух, так сказать, частей состояла. Ну, ми дуже довольні, тому що денег в ОСББ, особливо в новообразованому, нету. Для того, щоб подати заявку для участі у програмі співфінансування ОСББ, мешканці мають провести збори, визначити вид робіт та потрібну суму для їхнього проведення. Саме це, за словами керівниці ОСББ, зазвичай найскладніше. Зачем это? Почему это? Ну, і найголовніше, об'яснити, що не треба нічого платити дополнительно. Вот мы из всех этих программ, с участием в 5 программах, мы не заплатили, ну, в смысле, не собирали жильцов денег никаких, то есть это все входило в тот взнос, который они платят. Щоб відремонтувати ліфт, треба було 200 тисяч гривень, 30% від загальної суми сплатили мешканці, іншу частину профінансувало місто. Переваги нового ліфтового обладнання встиг оцінити і Анатолій Єфимович. Розповідає, у старому ліфті застрягав неодноразово. Тепер усі механізми працюють без проблем. Ліфт то ламався, то застрівали, то ще щось вибивало там електрочасть, тому що там вже всі ці реле, контактори, вони були в такому стані, що там був сплошний кошмар. Зараз все, хлопці, зробили отлично.
претензій нет. За останні 4 роки у міських ОСББ та ЖБК за допомогою програми співфінансування провели понад 2500 ремонтів, кажуть міські чиновники. Будинкам допомагали оновлювати електромережі, систему опалення, комунікації, ліфти, ремонтували під'їзди та навіть готували технічну документацію. З кожним роком ми збільшуємо фінансування, як за результатами там обговорень, дискусій, так і зустрічі там з міським головою. У нас, наприклад, того року додатково ще 10 мільйонів було виділено після такої зустрічі. Системно це було спочатку 26 мільйонів, потім 38, цього року 48 мільйонів на програму співфінансування. На наступний рік для участі у програмі співфінансування ОСББ та ЖБК мешканці Дніпра вже подали більше як 400 заявок, загалом на 116 мільйонів. Жителі готові сплатити з них 41 мільйон, решту розраховують отримати з міського бюджету. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». 7 терас з різними зонами відпочинку, дитячі гойдалки та архітектурне освітлення. В Дніпрі завершили перший етап реконструкції вулиці Яворницького. Це ділянка від вулиці Івана Акінфієва до площі Шевченка. Тепер кожен охочий знайде тут свою зону для дозвілля. Є тераса зі стільцями і столами, де можна посидіти з чаєм або кавою, зона з різними гойдалками та навіть зона солярію зі спеціальними шезлонгами, де можна полежати. Зробили архітектурне освітлення, висадили майже 100 дубів та понад 6000 кущів. Всі деталі та елементи проєкту виготовили спеціально для цієї вулиці. Крім того, її повністю зробили пішохідною. Ну, нас все устраивает, я не знаю, никаких проблем з тим, що вона пішохідна. Дітям є де гуляти, і взагалі приємно стало, по сравнению з тим, що тут було. Ми довольні. Концепція була така, що ми зібрали найкращих молодих дизайнерів міста. Вони подавали свої ідеї. Найкращі з них були всі реалізовані на даній локації. Сумарно на реконструкцію даної вулиці буде витрачено 121 мільйон гривень. Роботи ми розпочали на початку літа. Новенькі меблі, обладнання для їдальні та сучасні вбиральні. В Дніпрі продовжать капітально оновлювати школи. Вже склали план на найближчі кілька років. Однією з перших наступного року почнуть реконструювати середню школу номер 7. Як зараз виглядає освітній заклад та що там зміниться, розкажуть журналісти «Відкритого». За декілька останніх років у 7-й школі Дніпра багато змінилося. У закладі утеплили фасад, зробили новий дах, замінили вікна та впорядкували прилеглу територію. На черзі капітальний ремонт санвузлів та їдальні. У школі розповідають, що донедавна нагальні проблеми вирішували переважно коштом батьків-учнів. Нині радіють, що вони у переліку закладів, які ремонтуватимуть коштом міського бюджету. Нам дуже хочеться, щоб їдальня і туалетні кімнати відповідали сьогоднішньому дню сучасним вимогам і були усунуті ті проблеми, які є на сьогодні технічні, особливо у санвузлах, туалетах. Там потрібно міняти комунікації. Дуже хотілося б, щоб ми отримали бажане. Старі комунікації, жахлива сантехніка, старі меблі у їдальні та маленькі площі. На всі ці проблеми звертає увагу і батьківський комітет школи. Для персоналу це проблема накормити дітей, і дітям не дуже комфортно. На самом деле, плюс мебель, на которых они вот сидят, она совсем уже изношена, я бы так сказала. Конечно, нуждается это все в замене. У планах з реконструкції школи встановити бойлери, налагодити систему водопостачання та водовідведення, додати нові дзеркала та електросушарки для рук. Подбають також про комфортні умови і для маломобільних учнів. Столовая не дуже маленького даже розміру, я би сказав. Вот. І були задачі зробити це помещення комфортними, плюс ко всему, здесь мы должны еще обустроить санузел для маломобильных групп населения, потому что это есть современными требованиями и обязательным условием при проведении подобного рода ремонта. На ремонт 7-ї школи з міського бюджету виділили понад 6 мільйонів гривень. У міськраді кажуть, протягом наступних 3 років у Дніпрі планують оновити ще 31 школу. Проєкти реконструкції вже є. В такому виді будуть санузли. Це будуть вхідні, будуть закриті кабінки. От таким же буде і кафель. Тобто візуалізація, яка робиться, вона максимально приближена потім к фактичній реалізації. Це столова. В такому форматі буде столова. Капремонт у школі номер 7 стартує вже на початку 2021 року. Все закінчити планують влітку, до початку нового навчального року. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні оновили карантинні зони. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В червону зону увійшли 11 обласних центрів, до помаранчевої, в якій залишається поки Дніпро, 13. В той же час за останній тиждень кількість адміністративних одиниць в цій зоні збільшилася на 52. Загалом в зоні помаранчевого рівня небезпеки наразі 489 територій, а в зеленій карантинній зоні нині лише два райони на Херсонщині. Нове зонування почне діяти з 00 годин 2 листопада. До червоного рівня епідемічної небезпеки віднесено 112 адміністративних одиниць з 20 регіонів України. Усі через перевищення показника захворюваності за останні 14 днів у 320 осіб на 100 тисяч населення. За останній тиждень в червоний рівень епідемічної небезпеки додалося два обласних центри – це місто Житомир та місто Ужгород. Із рівнем захворюваності у 368 та 423 особи на 100 тисяч населення відповідно. Натомість міста Тернопіль та Северодонецьк перейшли із червоного в помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Україна перетнула ще одну межу. Черговий антирекорд за кількістю нових інфікованих за добу. Загалом зареєстрували 8312 нових випадків недуги. Померли 173 українці. Попереднім антирекордом була позначка 7517 випадків зараження. Однак, попри негативну динаміку поширення коронавірусної інфекції, в країні поки не планують запроваджувати жорсткий карантин. В Україні, як і раніше, діятиме адаптивний. Натомість в Європі локдаун 2.0. У Франції від сьогодні оголосили загальнонаціональний карантин. Бари і ресторани закриті, пересування обмежене. За добу в країні фіксують понад 36 тисяч недужих. Німеччина з 2 листопада вводить м'який локдаун. Там закриють всі заклади громадського харчування, культурні та розважальні установи. Не працюватимуть косметичні та масажні салони. В Німеччині в середу виявили рекордні майже 17 тисяч захворілих. Це вдвічі більше, ніж минулого тижня. В свою чергу уряд Чехії оголосив про введення нічної комендантської години з 9 вечора і до 5 ранку. Магазини зачинятимуться о 20.00, а в неділю навіть заборонили роботу точок роздрібного продажу. Працюватимуть тільки АЗС, аптеки, а також ресторани на виніс. Також уряд повернув обов'язковий масковий режим на вулицях. Щодня в країні фіксують понад 15 тисяч заражень на добу. Сьогодні в світі заразилися ковід більш як 45 мільйонів жителів планети. Лідером за кількістю інфікованих і смертністю серед пацієнтів з коронавірусом залишаються США. На Дніпропетровщині за попередню добу на COVID-19 захворіли ще 354 мешканці. Більше половини заражених в Дніпрі – 204 особи. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Також хворобу діагностували в мешканців Кривого Рогу, Новомосковська, Нікополя, Першотравенська, Кам'янського, Павлограда, Тернівки, Жовтих Вод та Синельникового. Крім того, коронавірус виявили в жителів 16 сільських районів, але ситуація погіршується щодня. Притул до червоної карантинної зони наблизився обласний центр. Показник захворюваності на 100 тисяч населення за два тижні складає 138. Нагадую, що межа помаранчевої зони складає 120 на 100 тисяч населення. І хочу сказати, що перехід в червону зону він складає 320. Тому, якщо ми подивимося зараз на місто Дніпро, а саме в місті Дніпро показник складає 275,05, то Дніпро наближається дуже стрімко до червоної зони. Плюс 5. Лікарні Дніпропетровщини отримують ще 5 апаратів штучної вентиляції легень. Це гуманітарна допомога від бізнесу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В'єтнамська компанія придбала їх для українських лікарень, частину виділили нашому регіону. Перші 10 ШВЛ медичні заклади отримали в серпні. Апарати передали до обласного об'єднання фтизіатрія, багатопрофільної лікарні з надання психіатричної допомоги, обласної дитячої лікарні. А також до центральних лікарень Слобожанського, Новомосковська, Верхньодніпровська та Петриківки. Ще 5 апаратів незабаром прибуде до Дніпропетровщини. Їх отримують онкодиспансер, обласний медичний психіатричний центр з лікування залежностей, Синельниківська і Жовтоводська міські лікарні.
Ковід стрімко шириться світом, але не відступають і інші хвороби. Зокрема, онкозахворювання в жінок – найпоширеніший рак молочної залози. Щороку ця недуга забирає життя в 9 тисяч українських жінок. На Дніпропетровщині злоякісні пухлини торік виявили в майже 1400 мешканок регіону. Померли понад третина пацієнток онковідділень. Лікарі кажуть, найчастіша хвороба вражає жінок старше 40 років. Серед факторів ризику – спадковість, хронічний стрес, відсутність вагітності протягом життя або відмова годувати дітей грудьми, передчасне переривання вагітності та шкідливі звички. Международные рекомендации обследования для женщин старше 40 лет при нормальной маммографической картине составляют один раз на 2 года. Если есть факторы риска, если есть изменения на маммограмме не опухолевого характера, так называемая мастопатия, маммографию целесообразно проводить один раз в год. Розумники, спортсмени, новатори, лідери, громадські діячі, волонтери, митці, медійники та унікуми. В кількох номінаціях визначатимуть переможців конкурсу «Студент року 2020». Це обласне змагання для активної та талановитої молоді. Цьогоріч конкурс проходитиме вже в 10-те. Прийом документів до 10 листопада. В кожній номінації конкурсна комісія визначить переможця та трьох лауреатів. Як і в якому форматі відбудеться цьогорічна церемонія, поки невідомо, кажуть організатори. Однак призи та цінні подарунки вручать всім. По документах це має бути лист подання із відповідними додатками. Тобто, ну, там така анкета, де вказується прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефона, курс, спеціальність, номінація, відповідно, якісь досягнення, кратко, так, ну, не багато інформації. А потім вже в додатках люди подають конкретно копії якихось нагород, ну, які підтверджують їхню діяльність. Зайняли весь п'єдестал пошани. Так виступили спортсмени Дніпропетровщини на командному чемпіонаті України з настільного тенісу. Тенісисти 2003 року народження на змаганнях в Запоріжжі завоювали 5 золотих, 5 срібних і 5 бронзових медалей. Юнаки вибороли перше та друге загальнокомандне місця, а дівчата – третє. З тріумфаторами турніру поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. Усі красені кубки відтепер прикрашатимуть спортивну колекцію дніпровських тенісистів. На турнірі у Запоріжжі наші хлопці і дівчата завоювали повний комплект медалей – золото, срібло і бронзу. Загалом 15 нагород. А у фіналі юніорів головний трофей змагання розіграли між собою дві команди із Дніпра. Таке трапилося вперше за останні роки, відзначають тренери спортсменів. У фіналі були дві дніпропетровські команди, але дуже важлива була гра «Дніпр-2» проти «Києва-1». Это была ключевая встреча. Киев-1 очень хорошие ребята, там во главе с мастером спорта Третьяком Назаром. И мы выиграли этот матч 3-2 на нервах, на этих. Вот для Днепра-2 это, наверное, самая ключевая игра за выход в финал. Аби так віртуозно володіти ракеткою, тенісисти проливають багато поту на тренуваннях. 17-річний майстер спорту Євген Кіпка – один із головних тріумфаторів чемпіонату України. Його команда «Дніпро-1» виявилася на голову сильнішою за суперників в 4 іграх і перемогла усіх з однаковим рахунком 3-0. Євген каже, героєм себе не відчуває, зробив те, що мав зробити – гідно виступити. Якщо б ми не змогли показати свою гру, що ми можемо, свій рівень гри, то могло б все створитися по-другому, звісно. Просто нам всем троим удалось, моей команде «Днепр-1», показать свой уровень. И без особых сложностей нам удалось первое место занять. Ну, мы были посеянные первые, и наша задача была занять первое место. А ось так віртуозно володіє тенісною ракеткою капітан жіночої команди «Дніпра» Вікторія Гусєва. На турнірі вони перемогли тенісистів з Тернополя і Запоріжжя, а у матчі за бронзу в напруженому протистоянні з рахунком 3-2 здолали своїх ровесниць зі столиці. Згадує дівчина. У нас були і складні, і легкі побіди. Складно було з Києвом 1. Ми програли, але боролися з Києвом 2 і от виграли. Ми були сильніші, ми боролися, старались, ми хотіли третє місце і от ми отримали. Я думаю, достойно ми виграли. Талант, бездоганна техніка плюс велике бажання – така формула успіху в настільному тенісі.
Аби виростити майстра спорту, потрібно від 6 до 10 років підготовки. А це понад 10 тисяч годин щоденних і наполегливих тренувань, говорять фахівці. Розвиття техніки є первичне. Ну і, безусловно, нікуди не дінешся. Желання бути першим, бойцовські качества. Якщо це присуще дитину, то він доб'ється успіху, ну, не тільки в тенісі, але й в інших видах спорту. Тому що, допустим, чувство м'яча є, координація хороша, але якщо немає стремлення до першим містам, то ти не будеш чемпіоном. Наразі тенісисти Дніпропетровщини готуються до наступного старту молодіжного чемпіонату України серед спортсменів віком до 21 року. Він пройде в середині листопада. Правда, місце організатори ще не визначили. В'ячеслав Куліш, Євген Коданцов, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам гарних вихідних. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.